Трансплантація, пришита рука і дуже рідкісний синдром. Мене звати Софія Трощук і це програма «Медогляд». Обговоримо найважливіші медичні події Львова. Поїхали! Допоки місцеві вибори наближаються і соціологи складають рейтинги кандидатам у мери, селищні голови і депутати, ми вирішили створити свій власний топ. Ні, не політичний, медичний. Цього дня поговоримо з вами про унікальні операції, які проводять у Львові. Запрошуємо до перегляду топ-5 операцій 2020 року. Традиційно рейтинг розпочнемо із 5-го пункту. Почесне місце займає операція, яку провели львівські лікарі ще на початку цього року. Хірурги лікарні швидкої допомоги заново пришили руку молодому будівельнику. 23-річний чоловік із Старосамбірського району працював на будівництві. Одного разу він закладав у бетономішалку пісок і цемент. Тоді хтось випадково включив її, руку хлопця затягнуло всередину і пошматувало. Микола намагався допомогти собі правою рукою, і ще й на ній йому розтрощило палець. До львівської лікарні швидкої медичної допомоги хлопця перевезли з важкою зовнішньою кровотечею. При таких травмах, як правило, проводять ампутацію. Але хірурги вирішили спробувати врятувати хлопцеві руку. Надії врятувати ліву руку майже не було. Кінцівка трималася на шматочках шкіри. У хлопця були ще й повністю вирвані сухожилля. Хірурги буквально складали докупи кістки, зшивали судини та нерви. Операція тривала 6 годин. Але після неї та тривалої реабілітації рука у хлопця тепер працює. Четверте місце – ще одна операція у лікарні швидкої допомоги. До лікарів звернувся 39-річний львів'янин зі скаргою, що не може їсти ані твердого, ані навіть рідкого. Чоловік бідкався на блювоту і дивне відчуття, що у череві йому щось начебто заважає. При зрості 180 сантиметрів пацієнт важив лише 42 кілограми. Для порівняння – це нормальна вага для середньостатистичних підлітків у 13 років. У чоловіка діагностували рідкісне захворювання – синдром Ледда. Це патологія кишківника. Але на цьому біди чоловіка не закінчилися. Проаналізувавши результати обстежень, хірурги дійшли висновку – пацієнта треба негайно оперувати. У нього між 12-палою кишкою і на початку тонкої кишки виявили пухлину, яка повністю перекривала прохідність кишківника. Лікарі в середині червня прооперували пацієнта із надзвичайно рідкісною недугою. Операція тривала близько 2 годин. Хірурги видалили пухлину та частину нежиттєздатної кишки. Пацієнт після операції почувається добре і вже за місяць навіть встиг поправитися на 7 кілограмів. Третє місце – це історія про 10-кілограмову пухлину і про силу Фейсбуку. Львівські хірурги видалили в жінки величезне новоутворення, яке буквально вросло у нирку. У грудні минулого року тернополянці видалили пухлину молочної залози. Тоді вона пройшла 3 курси хіміотерапії. Здавалося б, усе ліпшає, але ні. Бо після того лікарі виявили у неї ще й велику ліпосаркому заочеревинного простору. Так, пухлина не лише збільшилась, а й змістила органи черевної порожнини вліво, здавила 12-палу кишку та почала вростати в праву нирку. Нещодавно жінка випадково натрапила на допис у Фейсбук від Львівської лікарні швидкої допомоги. У ньому йшлося про успішне видалення 8-кілограмової пухлини. Тернополянка одразу зателефонувала до лікарні та записалася на обстеження. І львівські медики таки прооперували тернополянку. Зараз пацієнтка почувається добре, але на неї чекає ще тривала реабілітація. Друге місце займе унікальна для України операція. У Львові трансплантологи вперше в усій країні пересадили підшлункову залозу. Донором став 38-річний мешканець Львівської області. Він потрапив до лікарні з розривом аневризми судин головного мозку. Його стан був несумісний з життям. Рідні чоловіка підписали дозвіл на донорство. Загалом за цю ніч в лікарні 3 людини отримали 4 нові органи – серце, 2 нирки і підшлункову. Нирку і підшлункову отримав 45-річний львів'янин, який з дитинства хворів на цукровий діабет, а останні кілька років ще й на ниркову недостатність. Операція подарувала йому шанс вилікуватися від обох хвороб. Пересадку провели лікарі зі Львова, Києва та німецького Любека у лікарні швидкої допомоги. Томити чи то пак тримати інтригу не будемо. Одразу розкажемо про одну із найважливіших операцій, яку у Львові провели минулого місяця. Тим паче ця напряму пов'язана із попередньою, і за місцем, і за специфікою. Це пересадка серця. Її львівські лікарі провели вперше за останні 15 років.
Донором, у якого забрали серце, став 58-річний львів'янин, який отримав важку черепно-мозкову травму унаслідок падіння з висоти. Після спроб врятувати життя чоловіка, львівські лікарі констатували у нього смерть мозку, що є прямим показом до трансплантації. А його мама і сестра дали згоду на забір органів – серця і нирок, аби ті подарували можливість жити іншим людям. Трансплантація в Україні раніше була ледь чи не під забороною, частково через закон, який не дозволяв робити посмертні пересадки. Цього року ситуація змінилася на краще. У Львові проводять пересадки серця, нирок, підшлункової залози. Є список очікування на ці операції, і в ньому люди з різних областей України. Сподіваємося, що ці важкі, але такі потрібні операції стануть для Львова доброю і, головне, постійною традицією. Чому про це треба говорити? З різних причин. Медицина в Україні – явище дискусійне. Комусь медики рятують життя, буквально витягують з того світу. І людина після того повсякчас наповнена вдячністю до лікарів. Інші через один випадок або ж одного горе-лікаря можуть усе своє життя ставитися до людей у білих халатах з пересторогою. Та позитивних історій з української медицини є чимало. Я з вами поділилася 5, а які операції чи інновації зі львівської медицини запам'ятали ви, пишіть у коментарях на сайті Західнету, на YouTube-каналі чи сторінці у Фейсбуці. Бережіть себе та рідних, очікуйте кращого, але готуйтесь до гіршого. Мене звати Софія Трощук, а це програма «Медогляд». І незабаром ми з вами точно зустрінемось. Па-па!